та у пани. Приютом я з дитинства скитався. Ця пісня практично про нього, про депутата, а колись інтернатівського босяка Олега Ляшка. Так зачем я на... Що депутат Ляшко пройшов інтернатівську школу життя. Якщо ти інтернатівський чи дідомовський, то це ти вже, значить, непутьовий чи пропащий. Це неправда. Це неправда. До 7 років він жив у Прилуцькому дитячому будинку. Туди його віддала мати. Я ніколи мами про це не питав. Мені не хочеться її ставити в незручне становище. Свого батька нардеп не знає, але ніби підсвідомо повторює його долю. Зі своєю власною донькою він теж не живе. Щоб разом жити, я хотів би, але... Нині депутат може собі дозволити жити красиво. Ава! Слухайте, я насправді безпантов. Тобто мені жити красиво, це не означає, що козиряти там... Турбійон називається ваза. 100 штук у світі. Оце унікальна річ. Раритет. Унікальні речі для депутата – норма. Так само, як колись нормою було пасти корів. Вигнати коров, яких і сонце сходить. Нагодувати поросят. Посуду всю помити. За дівчатами труси поперестірувати. Ще тоді в дитячому будинку та інтернаті малому Ляшку небагато потрібно було для радості. На травневі свята новий одяг нам там видавали. Це для нас свято було. Сьогодні, маючи мандат і хороше авто, Ляшко їде до свого дитбудинку влаштувати свято іншим. Перед тим, як увійти до дитбудинку, охайно перев'язує шнурки. Боїться, що вихователька сваритиме, як колись. Пішли. Не втрачає нагоди посидіти на своєму улюбленому стільці. Я на цьому сяду, якщо розламаю, взамін 10 привезу. Я думаю, ні. Хто справді чекав на приїзд нардепа, так це малеча. Щоправда, для них він ніякий не народний депутат, не скандаліст, а практично свій. Я тебе знаю, як звати. Дядя Олешка. Точно. Дітвора рада всім, хто до неї приїздить, а особливо, коли з подарунками. Де подарки? В спортзалі. Як в дитинство повертаюся. Повертається у дитинство, дивиться далеко у майбутнє і, здається, навіть підшукав собі заміну. Бо це на велосипедах можемо...